Вогняна пастка. В одному з гуртожитків Львівської політехніки сталася пожежа. Надзвичайники та керівництво установи зреагували швидко, тож обійшлося без постраждалих. Мешканців поверху, де трапилося займання, тимчасово переселили до інших гуртожитків. Деталі розкаже Валерія Паненко, яка побувала на місці палаючого інциденту. Ні, це не плановий ремонт приміщень. Так, робітники приводять до ладу один із поверхів студентського гуртожитку. Адже напередодні в одній із кімнат спалахнув вогонь. Володимир не просто бачив пожежу на власні очі, він один з перших зреагував на інцидент. Мені подзвонив сторож, що є студенти, що побачили дим, одразу відреагували, відкрили всі запасні виходи, включили потрійну сирену, тобто пожежну. І почали по максимуму підніматися і спускати людей, проводити, щоб не було кіпішу. Зреагували оперативно і пожежники. До 10-поверхівки вони примчали за 7 хвилин. Одразу ж взялися евакуйовувати мешканців гуртожитку на вулицю. Самі вогнеборці працювали в апаратах захисту органів дихання. Щоб убезпечити людей, до ліквідації займання долучилось 39 працівників та близько десятка одиниць спецтехніки. Обстановка ускладнювалась тим, що навколо будівлі знаходились припарковані автомобілі, що унеможливлювало встановити пожежні автодрабини та колінчасті підіймачі біля будівлі. І також велика кількість людей, які продовжували свою евакуацію та фактично ускладнювали роботу. Після ліквідації пожежі студенти повернулися до своїх помешкань. Лише тих, хто жили на 4-му поверсі, де трапилося займання, на одну ніч переселили до інших гуртожитків. Кімната, яка опинилася в епіцентрі вогню, згоріла вщент. У гуртожитку припускають, ймовірно, причиною інциденту стало коротке замикання. Можливо, якесь перевантаження було, можливо, щось включили, якийсь прилад, то тепер це важко з'ясувати так відразу. Дівчина пішла в душ, поверталася з душу, кімнату вже побачила дим. І очевидно відкрила вікно, двері, це найбільше, певно, спричинило і почалася ця пожежа. У грудні з будівлі з'їхали магістри, тож проблем з можливим переселенням немає, зазначає керівник студмістечка. А от ремонт кімнати обіцяють взяти на себе. Коридори, бо вони, очевидно, закоптіли, коптіва була, їх зараз просто побілять, якісь там електропроводку в тих, де розплавлена, відновлять і все. А кімнату знайти, то вже ми пізніше почнемо. Головне спочатку ці коридори, щоб іншим не створювати дискомфорт, а в самій кімнаті, я так думаю, якщо не сьогодні, десь в кінці дня, то завтра зранку почнемо робити ремонт. Мешканці гуртожитку відбулися лише переляком. Ніхто зі студентів не постраждав. Далі у студмістечку мають намір провести роз'яснювальні бесіди щодо правильного поводження у подібних надзвичайних ситуаціях. Валерія Паненко, Любомир Чайка, «Правда тут».